Вітаю. Мене звуть Максим Режи. Я власник закладу «Наш кофі-буфет», який представляю. Ми долучились до проєкту, бо нас дуже цікавить екологізація закладів гостинності. Ми працюємо в Хорика понад 17 років і розуміємо, що сфера продукує величезну кількість відходів. Завдяки принципам Zero Waste їх можна скоротити в рази. Ми показуємо нашим гостям, що вони також можуть слідувати принципам і тим самим позитивно впливати на довкілля. Планую працювати надалі у сфері гостинності і прокачувати свої скіли. Впевнений, що одразу після нашої перемоги і євроінтеграції заходи і зменшення відходів потрібно буде робити усім. І я хочу бути фахівцем у цьому і консультувати бізнес.